Доброго ранку, шановні радіослухачі. Ви слухаєте Березне? Сьогодні у випуску. Святкування Івана Купала в Антонівці. Цікаво і захоплююче пройшло святкування Івана Купала в Антонівці, яке зібрало на лузі біля водойми майже всіх мешканців села. Неповторного колориту святу надало використання своєрідних обрядів та пісень. А втім, щоб відчути атмосферу свята, давайте послухаємо його фрагменти, записані на плівку. Парубки антонівські спробували Марину викрасти, але їм не вдалося. А свято вже продовжується з Нептуном та русалками, з різноманітними цікавими іграми та забавами. І звичайно, купальськими піснями. Нептун, що ми не знаємо, що робити. Не мілайте за нас, батько, води. На сьогодні свято, ми запросимо, залишайтеся з нами. Посвяткуємо. Ну що, русалики, залишимо? Ну добре, залишимось, тільки за однією умовою, щоб перевірити, чи є дійсно серед вас сильні парубки.
Чи може ж їх зовсім і немає, то тільки ходять, воду коломочать, співають по наших, відпочивають не дають. Ну що, є сильні парубки чи ні? А ну, хто мене перетягне? Є. Запалюють купальське вогнище і танцюють разом з дівчатами довкола Марини. Потім дівчата прямують до ставка, щоб кинути на воду вінки. І всі весело стрибають через вогнище. Тим часом ініціативу взяли в свої руки старші жінки, які почали співати старовинних переджнинних пісень. Бо, як відомо, відразу після Івана Купала – жнива. Yeah.
будь ласка, підійдіть до нас трошки ближче. Василь Степанович, ми вас бажаємо господарем полів. Того, що ми вам даруємо, щоб родило у землі, і щоб хліб був на столі, і на полі, і в коморі, щоб добра було до волі, щоб вас Бог оберігав, всяку нечість відкидав. Даруємо ми вам цей вінок із польових квітів і квітучих пахущих трав. І давно казали, що ці трави допоможуть вам у проведенні такого важливого етапу роботи, як жнива. І нехай на дужинках цей вінок вам замінить інший із золотого стилого колосся нового врожаю. Дорогая, шановна громада, дорогі є гості мої, всі виручі. Десь у нас є наш голова сільської ради. Вона наш господар нашого села. Він нашу Антоновку, наше село поставив на ноги. Я хочу його бачити тут. Ми просимо. Слухайте, люди, внимательно! Нам він хазяїн, що нас, наш помічник, наше село зробив порядним селом. Є в нас метун, є в нас школа, є в нас школа, є в нас дорога. За ту дорогу я можу, не знаю, що своє життя здати. Бо я так падала по той грозі. Іду до сусіди, несу місту вареників, таких золотих, добрих, як зарию носом у калюжі. І вареники пішли мої на той світ, і на сьогодні я їх не бачила. Ось так жартома і серйоз вітали жителі Антонівки на Купальському святі голову управління свого господарства імені Кузнецова Василя Степановича Плахотнюка та голову Кам'янської сільської ради Миколу Нечипоровича Данильчука. Ще й заспівали гарних пісень. Пила говорила наша Нівка, що ніколи не боїла моя спинка. А як буде боїти моя спинка, то буде стояти моя нивка. Ой, пожвіть на нивайко, ворожіться. Хоч почали накрапати перші краплі дощу, свято, на яке зійшлося все село, продовжувалось. Ви слухали репортаж із святкування Івана Купала в Антонівці. Послухайте оголошення.